Тачки. Вся штука робиться вот так. Є, в кадрі. Стас, поверни мою курілку. Йо-йо-йо, всім привіт, чуваки! Ви на каналі Сквізер Шоу, це Карпо, це Айс Кюм Бік Кум, і це... Єлісій. Є-є-є, let's get it, чуваки! І сьогодні ми слухаємо наших виконавців знову. Дуже класні релізи цього тижня повиходили. Давайте зразу приступимо до першого. Перший реліз — це Стас Азаренко і Ліл Морі Доуп. Так називається «Час». Час. Вот, так що давайте зацінимо зразу, let's get it. Let's go. Отакой, знову цей клонекс. А, нормально, нормально. Я люблю ваші думи про час, ніколи не вірю, а поки мовчать, не зрині, не помовляй. Я поділа очі нового заяв, великі руші, як мотивація, я добро все вихочу по році, вибився зубів, не крючу, що одно, але мені вчора ти не жарів. Дзвоню плаву, хай підкине пару функцій, до мене трубу, на вже знову дощ. Я люблю ваші думи про час, ніколи не вірю, а поки мовчать, не зрині, не помовляй. Не, прикольно, прикольно. Що я можу сказати? Ой. От мені, давайте спершу пройдемось по позитивному, мені дуже сподобався парт Стаса. Да. Да. Поекспериментував, дуже багато різних тональностей голосу, прям, ну цікаво слухати було, поняв? От, а стосовно Lil Mori Dope, мені сподобався текст, хоча я його мало розібрав, бо, типу, мені здається, що текст якось дуже занадто ехо багато, типу, поняв? Mm-hmm. Якось, типу, я не міг розібрати самі строчки. Які, типу, не міг... Мені ось у нього трохи звучало, як на Fendi Glock було схоже місцями. Mm-hmm. Перш за все хочу відмінити біт. Біт дуже крутий. Да, крутий. У першій, типу, половині було чути так відголоски клонекса, mm-hmm. такий прям клонекс та біт був трохи. Да, да. А потім так трепчику додалося. Да, да, mm-hmm. В цілому обидва парти дуже круті. Мені, напевно, навіть Мордо трохи більше сподобався. О, нічого собі. Це круто. Але це, типу, у Стаса теж. Да, прикольно. Дуже файний пар. Мені спочатку трикос показався чутка стандартним, бо я плюс-мінус, ну, розумів, що очікувати. Да, да, але да, потім, коли відбувся перехід, коли почав Стас читати, мені його голос якось, типу, оживив трикос, і він, типу, от так, типу, по-новому. Ну, вони знайшли симбіоз, паню, між собою. Да, типу, круто, оця перезміночка, вона, типу, от, ефективна. І да, хтось дуже круто звів, типу. Да, зводка, зводка цікава, да. І толково дуже звучало, типу, слово до кінці. Так, да, прикольно. Нуль до йобі. Якість присутня. Да, я цьому тричку ставлю 8 з 10, я його буду слухати, типу. Я впевнений, що я думаю, що оцінку потім піднімлю після того, як переслухаю. 7,5 плюсую. І так, все, слухаємо слідуючий трек. Так, давайте, напевно, що клонекса Калабаня зарядимося якоюсь енергією. Ану. І так, чуваки. Цікаво. Другий трек, цікаво. Ми слухаємо клонекса Калабаня. Брат мій. Да, Єлісей чув цей трек дуже багато раз. Дуже багато раз. Ми слухаємо його вперше. Пацани, що сказати? Від клонекса ми кайфуємо всі максимально. Я навіть коли в людей питаю, хто їхні топ-3, я не кажу зараз, але без клонекса. Ну, без клонекса, бо тут понятно, буде, та, що він там на першому місці, це 100 будов. Да. Да, зовсім на іншому рівні. І трек Калабаня, давайте без слів, типа, зацінимо. Рубай. Калабаня, мені добре, бо я засіпав з датиком. Вілий байдак, цілий байдак.
дівчата на мені стек. Я не наче піду меліпек. Поркаю до хуя, не бере джек. Малюка, підліка, все ліг спек. Сука, хоч мене вацавко, я одяг цю мотоку. Факу зі здати мені разі. Для цих людей я знаю, що без їм показав твек. У моїй кишені сковороди, та я хочу шеф. Або ловилиш музика, та це великий кеш. Не пий те, що в серці, бейбі, бо воно лиш одне. Головне, ці люди знають, що у дабулка пирожи в калабене, калабене. Мені добре, бо я за ці познати кум. Зайбана, тілий мене, ніхто не забуде бути. Що це, якщо не 10 з 10? Що це? Що це? Блін, Тектонікс уже давно от показує, типу, ну, топ українського репу. Це, типу, планка, до якої всі мають іти. Факт. Ну, що тут скажеш? Ми, коли знімали перший наш обзор, був якраз на Клонекса Made in Love & Sip, ну, ми охуєли. Ми починали з молодого Платону. Але чесно, я взагалі навіть не знав, що український реп може звучати отак. Типу. І він це робить на такому, типу, високому рівні. Це міжпланетний рівень, блядь. Просто пізда. І ще, типу, навіть дико думати, що він же навіть не в прайму ще своєму. Він, по суті, тільки почав. Лише розвиває стиль. Тільки почав, так. Я взагалі не уявляю, що він буде робити через років 3-5. Хто він буде? Це дуже, коротше, філософське питання, пацани, але ми всі чекаємо альбом Клонекса. Я, чесно, думаю, що він вийде через 2-3 тижні. От. Дай Бог здоров'я Клонексу. 2-3 місяці. 2-3 місяці. 2-3 тижні. Я цьому тричку ставлю 9 з 10. От, мені прям реально сподобалось, пиздець. Дуже багато експериментів, біт міняється, типу, прям, ну, генг. Я через курілку не зміг показати 10 з 10. Yeah. А тут 20 з 10 залітаємо. І так, чуваки, ми слухаємо третій трек. Це Please Kill Me і фіт Аквакіла. Оцього Please Kill Me ми не знаємо. От знаємо братика Аквакіла. В нього вчора був день народження. Вітаємо ще раз, брат. І трек чок називається Амнезія. Обложка насправді крута. Бейповська така, типу, двіжуха. Так що давайте зацінимо. Let's get it. Багато ти мав не з'якуш, це дуже сильно, я помираю. Фейки кажуть, що це все неправильно, но мені все одно живу, я читаю. Вони не хочуть грати зі мною, бо вони знають, що я не програю. Мало кодика у цьому спрайті, перед усім і я доливаю. Панюю час, я як бебі плутав, вона дає верх і це дуже круто. Папою бар веду себе тупо, з нею веду себе дуже грубо. Альфактом у більшість їх я не почув, вони базарять, але тільки на вулиці. Ось їх труп не зупиняють, в мене є задача робити це. Того зробив гроші, наче кинув трошку у кошик кіла. Слаймовалам та таймінгу, я буду флоу. В мене є пойма, Юрі, кен, йо, лего. На тій базарах відкинув конек на бабло. Дивишися, були марчали, все про це рейни прогал. Я зрозумів, хто це, в нього інста підписано 420 PKM. Я з ним, походу, вчора на студії був. Я зайшов, я дивлюся, я, походу, з ним вчора на студії був, але я не знаю, чи це він був, чи не. Ну, це схоже. Так, що я хочу сказати. У мене трохи є дойобка до тексту, скоріше там до рим, бо мені взагалі в цілому похуй, типу, на текст, але дуже багато рим було на дієслова. Да, згоден з тобою, да. І інколи це доречно звучить, коли там дуже стильно, але, да, але тут трохи різало вухо. До кіли просто нема питань. Да, дуже прикольно роздав. Да, от цей пліс кілемі, мені здається, що він на фоні кіли, ну, дуже слабо виглядав, типу, от бо кіла прямо реально партом. Типу, початківець, а кіла вже в темі. Але насправді, у нього, типу, текст і звучання, і задумка, ну, типу, цікаво. От я думаю, що там можна було б більше поратися зі зводкою. І воно б цікавіше б звучало. Звук, іменно от біт, типу, оцей, ну, напрямок в ту сторону дуже подобається. Да, біт максимально. Типу, роз'йобуючий. Такий якийсь йобнута хуйня, типу, що ти не очікуєш, що там далі буде. Я спочатку подумав, що це Детройт, але потім якось калькулятора додавали, і це Детройт-калькулятор. Ми це калькулятором називаємо, типу, такі біти. Піксельні біти. Біток дуже добрий. NP робив. Ніхуя, ти знаєш, да? Я поставив десь 7.
Я би поставив, типу, 8 за парт кіли і, і 6 за парт плюс. Я думаю, я згоден з тобою. От 8 за парт кіли і 6. Солідарність, хлопці, це да. Питання, я думаю, закрите. І так, ну що, слухаємо наступний трек. Давайте експлейна за цілу. А ну. Я спеціально не слухав. Красави, так. Експлейн, можливо, для мене другий по перспективі після Клоникса. Типа в плані розвитку, хто yeah, зараз yeah. Типу, набирає музики, найбільше, типа, якось. Експлейн і Slayer, я їх... От, Slayer типу, дуже крутий. Топ-3, Клоникс, Explain і Slayer. Я б сказав так. Ще вот так. Дуже мені подобається 35 Cake і Lil Small. Але їм ще багато, типу, треба працювати. Їм, типу, років 15-16. І так, четвертий трек Explain від нашого братика. Трек називається Smoke Alone in the Hood. Я думаю, що зацінимо зразу, да? Все, врубаємо. Так, let's get it. А так не повинно бути? Да. Да. Наш НП спонсор випуск. Потрібні нові легені, куплю на оголик з пари три. Наше шовпадець, вонаху ваш вайтокі. Робові куні після кентові. Богу, хто виявляєш муруби. Ти зі своєї ляви виглядаєш, ніби дві поли. Друга зафіна, сука, шукає, скинув бати піску. Але прикольний трек. Переходик на Нікі Цунамі. Дуже добре, дуже добре. Мені ось ще з приводу типу експлейна, якщо брати схожість по типу якості продукту, експлейн дуже-дуже претендує на західну типу якість. Ось експлейн і Веган Кіт. Ваган Кіт, так. Я так сказав, ніби я. Ніби це Аве Кучер. Ось, і типу надзвичайно якісно. Просто. Так, да, дуже-дуже. Мені сподобався. І я впевнений, що якщо цей тречок ще раз переслухати, я поставлю вищу оцінку. Типу. Дивіться, знаєш. Мені він показався дуже похожим на перший трекос Стаса. І вони, типу, от в одному звучанні, але в цей трек він, типу, досконаліший. В плані, типу, от звуку, голосу, все. Він так ніби, типу, вони з одної тематики, але той чуть гірший, цей чуть краще. Мені дуже сподобався саме от мотив, типу, і то, як він управляє флоу. Поняв, він там прям так насипає дуже якісно, типу, без пройобів, прям, ну, взагалі бомба. 8,5. Ось так. Трошечки з авансом, можливо, але 8,5. Я вісьмярочку поставлю цьому трічку, прикольно. 8,25, пацани. Мені нема куди діватися. О, це чітко оцінка. 8,25. Так, ну що, можеш включити, в принципі, Вагона Кіда, Єлісей? Який саме? А в нього там останній реліз, типу. А в нього ж альбік. Він альбом дропнув? Ну нахуй, ні. Як ти це проспав, ну, брат? Там можемо за Льовича послухати? Вагон, брат, бля! Іпан! Я думав, це позай, сінгл. Позай. Ой, ні, блядь. Це визна. Ми ж могли сьогодні зняти реакцію на альбом Вагон. Да, пацани, коротше, 100 лайків під цим відосом. Ми будемо знімати повну реакцію на альбом Вагона. Входить в мої топ-3. Чуваки, так що, йоу, це був максимально чіткий випуск, всім пацанам респект, мені дуже подобається, що наша сцена росте, вкотре я це кажу вже, і все стає краще і краще, так що, йоу, чуваки, з вами були Сквізер Шоу, це Карпо, це Ice Cube, Big Cum, і це Єлісей.